Раніше судомого черкащанина засуджено до 5 років позбавлення волі за вчинений у Смілі грабіж. Про це повідомляють на офіційній сторінці Смілянської місцевої прокуратури у Фейсбук. Встановлено, що 40-річний чоловік, реалізуючи свій злочинний намір на заволодіння чужим майном, шляхом віджиму рами вікна проник до будинку на одній з вулиць Сміли, звідки з корисливих мотивів викрав золоті вироби на суму близько 6 тисяч гривень. Однак на місці вчинення злочину був виявлений господарем будинку. Усвідомлюючи, що його злочинні дії були помічені, чоловік втік з будинку, вистрибнувши з вікна. Після втечі з місця вчинення злочину був затриманий працівниками поліції неподалік від вказаного домоволодіння. Смілянський міськрайонний суд визнав винним особу та призначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Стороною захисту подано апеляційну скаргу, однак черкаським апеляційним судом вирок залишено в силі.